Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Обладнання вартістю понад 10 мільйонів гривень завезли та частково встановили у самостійному відділенні гемодіалізу, що знаходиться у приміщенні Хмельницької міської лікарні. Про це повідомляє директор компанії-постачальника Ярослав Шатковський. За словами голови спілки людей з вадами нирок Володимира Гаврилюка, за це відділення він боровся 9 років. Володимир Гаврилюк 9 років хворіє на хронічну ниркову недостатність. Чоловік каже, з них 8 займається покращенням умов для таких хворих, як він. З 2011 року це була активна діяльність. І коли я зрозумів, що область на таке не піде, то я хоча б намагався це зробити для міста, щоб було показати, в чому різниця. Коли люди будуть отримувати фактичний користь і фактичний ефект від цього всього, то може змінитися і в області, може тоді побачити наші адміністрації про те, що можна надати за менші гроші якісніший діаліз. Відділення розраховано на 55 пацієнтів, розповідає голова громадської ради при міському управлінні охорони здоров'я Олександр Яницеловський. За його словами, відділення забезпечить потреби хворих містян, які проходитимуть лікування. Буде помилкою вважати, що це панацея, що це вирішить всі проблеми. Не вирішить. Перспектива таких хворих – це все-таки пересадка нирки. І ми йдемо до того, що все у Хмельницькому буде проводитися операції пересадки нирок. 10 апаратів для гемодіалізу встановили у відділенні, розповідає Ярослав Шатковський. Каже, робили все за власний рахунок. В сусідній кімнаті знаходиться система водопідготовки для роботи зазначеного обладнання, а в іншому приміщенні знаходиться апарат «Граномікс», який дозволяє безпосередньо перед процедурою готувати відповідний розчин для роботи апарату для очищення крові пацієнтів. Зазначена машина дозволяє робити як гемодіаліз, так і гемодіфільтрацію на одному комплекті витратних матеріалів. У відділенні також встановили 10 багатосекційних ліжок з матрацами, що підлягають вологій дезінфекції. Один апарат «Граномікс» для приготування відповідних розчинів з сухого концентрату, що дозволить економити як медичний персонал, сили медичного персоналу, кількість, так і складські приміщення. Олександр Янциловський додає, громадська рада зайнялась питанням самостійного відділення гемодіалізу у лютому 2017 року. На той час у приміщенні Хмельницької міської лікарні проводився ремонт. Але питання принципово стояло так. Чи буде це відділення знаходиться в складі відділення гемодіалізу обласної лікарні, чи воно буде самостійним відділенням? Це питання було принциповим, тому що піднімалося воно громадською організацією «Спільнота людей з вадами нирок». Тобто саме пацієнти хотіли, саме пацієнти вимагали, і не тільки вимагали, а обґрунтовано вимагали про те, що було створено нове відділення, самостійне відділення з іншою фірмою, котра постачає все необхідне для проведення гемодіалізу. Дату офіційного відкриття самостійного відділення гемодіалізу повідомлять у понеділок, додає Олександр Янциловський. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Перший та єдиний до сьогодні в Україні мобільний центр надання адміністративних послуг працює в Славутській об'єднаній тергромаді. Адміністратор пересувного ЦНАПу Оксана Добровольська повідомила, коштує центр на колесах 56 тисяч євро. Купили його за грантові гроші фонду «Юліт в Україні» та Славутської громади. За словами міського голови Василя Сидора, з міського бюджету Славути виділили на придбання й обладнання мобільного центру 200 тисяч гривень. Тепер ЦНАП обслуговує клієнтів у самій Славуті та двох селах тергромади. Голиках і Варварівці. Як працює центр на виїзді, бачила Світлана Поробок. Мобільний центр надання адміністративних послуг сьогодні в селі Варварівка Славутської об'єднаної тергромади. Житель села Степан Федорович прийшов оформити земельні ділянки. Ми приїдемо, візьмемо вас документи. Тепер, будь ласка, підкажіть ваш номер телефону мобільний. Відвідувач каже, мобільний ЦНАП полегшує селянам життя. Хорошо. А як ще наш? Вже в Славуту не треба їхати. А на місці все оформили автобусом. Ну, 20-25. Адміністратор Оксана Добровольська каже, зазвичай у села громади ЦНАП виїжджає двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. По вівторкам, п'ятницям, якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. У нас налагоджений маршрут поїздок по місту по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу. Якщо це не ходячі або мами з маленькими дітками, піднімаємося
повертаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви, повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. За словами Оксани Добровольської, за 4 місяці цього року мобільний ЦНАП оформив документи 5 тисячам заявників. Перших 4 місяці цього року ми перевиконали, скажімо так, план в декілька разів. Пересувний ЦНАП, каже Славутський міський голова Василь Сидор, купили за грантові гроші плюс внесок громади – 200 тисяч гривень з міського бюджету. За його словами, витрати чималі та необхідні. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженим. Славутські ЦНАПи, звичайні і мобільні, надають 267 послуг. У їх переліку – реєстрація народження, шлюбу і смерті. Для порівняння, хмельницькі ЦНАПи надають 261 послугу, рівненські – 250. Керуючи справами Славутської міської ради, каже, зібрали максимальну кількість послуг, бо такий досвід бачили в країнах Західної Європи під час робочої поїздки. Вікторія Крута каже, ідея їм сподобалась. І ми мали змогу її реалізувати тут, у себе, в Славутському ЦНАПі. Цього року до 267 послуг в Славутському ЦНАПі додали ще одну – бюро знахідок. Якщо людина, до прикладу, щось чи втратила або знайшла, адміністратори ЦНАПа можуть прийняти загублені ці речі, які люди знайшли, по акту прийому передачі це все здійснити. Адміністратори спрацьовують, зберігають у сейфах знайдені речі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. 250 кущів калини, буску та горобини висадили на алеї Героїв Небесної Сотні у селі Олешин Хмельницького району. Організували акцію волонтери Всеукраїнської громадської організації «Дія» в Хмельницькій області, повідомила голова організації Валентина Базилюк. За її словами, висаджували алею учні двох шкіл Хмельницького – Олешина та Іванківців, військовослужбовці, які пройшли Дебальцівський котел, представники поліції та надзвичайників, учні та вчителі загальноосвітніх шкіл номер 24 та номер 7 обласного центру розмальовували стіну, присвячену Героям Небесної Сотні. Акцію із висаджування дерев в Олешині волонтери розпочали 2017 року. Тоді насадили 187 кущів калини, горобини та буску. У травні 2018-го доповнили алею ірисами та чорнобривцями. Рекорд України встановили на відкритті туристичного сезону у Кам'янці-Подільському. 500 учасників долучились до флешмобу «Подільське намисто». Про це повідомила директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, ключовими подіями туристичного Кам'янця у 2019-му стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Подробиці у сюжеті. Конкурсами-фотозонами та реконструкціями розпочався туристичний сезон. Намисто стало символом цього сезону, каже директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. Додає, на відкриття запросили 2000 учасників. Ми готували цьогорічне відкриття туристичного сезону за концепцією «Кам'янець на Поділлі – український колорит». І тому всі заходи, які ми презентуємо сьогодні, вони відтворюють звичаї, традиції, побут, фольклор, все, що було тут на українській землі і що ми зараз намагаємося нашим туристам показувати. І будемо демонструвати це протягом 2019 року. Кам'янчанка Ольга щороку відвідує відкриття туристичного сезону у своєму місті. Каже, заходи популяризують Кам'янець-Подільський на території України та й за межами. Мені ніколи не набридає знову сюди приходити кожного тижня і насолоджуватись цією красою. І дуже рада, що в нас таке місто і що в нас завжди багато туристів. Ще все не встигла побачити, подобається все. Найбільше, можливо, бандуристи. Під час відкриття фестивального сезону нагороджували бандуристів, розповідає член журі конкурсу «Козацькому роду нема переводу» Тарас Яницький. За його словами, у конкурсі участь брали діти зі всієї країни. Були різні номінації, 3 вікові категорії і також розділялись на бандурист-вокаліст і бандурист-інструменталіст. І от серед них давали по декілька премій першу, другу, третю, і на всіх одне єдине гран-прі. І, звісно, що ми обирали по принципу, наскільки музикальна дитина, наскільки вона володіє технікою, тембром інструменту, наскільки гарна в неї постановка руки. Олена Горченко виготовляє намистини для флешмобу «Подільське намисто». Це візитівка цьогорічного туристичного Кам'янця-Подільського. І ми обов'язково чекаємо цього моменту. 500 людей мають зробити намисто.
і підтримати це свято. Радіють свято, це наша гордість, наше намисто. Ми всі українці барвисто, святково, яскраво. А ще сьогодні ресторатори міста змагались поблизу центральної ратуші. Учасники заходу обирали найсмачніші голубці. Найсмачніші голубці, напевно, отут. Ми спробували всі. По кількості, ну я не знаю, по 2-3 візді давали. Анастасія Олексюк, Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!